Панове, мої шанування, слава Україні! До вашої уваги наш «Укравтоконтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. І відразу ж до справи. До нашої редакції надходить чимало звернень від перевізників, котрі занепокоєні тим, що їхні заявки на бронювання водіїв дуже часто повертаються з позначками про відмову. Ми спробували розібратися у цій дивній ситуації. На жаль, Міністерство оборони дає велику кількість відмов. Ми зараз намагаємося з'ясувати, які підстави, але підозрюємо, що якщо людина пройшла оновлення і не внесена в оберіг з якихось причин, наприклад, оновив дані, але не пройшов ВЛК або щось інше, то якщо людина не мав оберіги хоча б одного списку, то весь список повертається відповідному органу, який визначив підприємство критичним, тому що саме вони подають Міноборони інформацію. Тому зараз працюємо над тим, щоб встановити комунікацію з Міноборони і розуміти, як правильно подавати документи для того, щоб все ж таки не було відмов, щоб вони далі йшли в Мінекономіки, отримувати накази на бронювання, відповідно потім всім наказами йти в ТЦК і бронювати кожного персонально свого працівника. Але найбільше сподівань сьогодні на запровадження електронного бронювання. Відповідна робота сьогодні ведеться дуже активно. Нещодавня нарада, проведена за участі оборонного відомства, Міністерства економіки, Федерації роботодавців та АСМАП України, засвідчила, влада справді працює над цим питанням і фінальний акорд має прозвучати уже невдовзі. У липні ми зможемо ті компанії, які прийшли визначення критичності, їх накази всі попадуть в систему і через певний алгоритм підприємства, в тому числі перевізники, зможуть через робити е-бронювання. Тобто всі водії, які дійсно інші працівники, які пройшли повністю оновлено своїх даних в ТЦК, і про це інформація в оберігі, ці працівники зможуть бути заброньовані через цей алгоритм. Сподіваємося, що він запрацює найближчим часом. З 10 липня у повному обсязі почне працювати оновлена угода між Україною та Європейським Союзом про лібералізацію автоперевезень. Доти діє перехідний період, котрий дозволяє перевізникам адаптуватися до нових правил. Станом на сьогодні текст угоди вже оприлюднено на офіційному сайті Європейського Союзу всіма мовами країн-членів ЄС. А вже наступної середи набере чинності низка новацій, котрі має нова редакція цього документу, підписана наприкінці червня. Перевізникам варто пам'ятати про низку важливих правил. Якщо ти заїжджаєш на територію Європейського Союзу порожнім, ти маєш підтвердити мету поїздку. Якщо в тебе немає на лобовому склі спеціальної наліпки, яка каже, що ти їдеш саме по цій угоді, можуть бути проблеми, має бути витяг з ліцензії. Зміни до попереднього тексту угоди низка європейських країн пояснює необхідністю захисту власних ринків від нібито надмірної активності українських перевізників. Відтак, під час вояжів до ЄС слід бути дуже уважним, особливо, якщо при перетині кордону автомобіль не завантажений. Транспортні засоби, які виїжджають за цією угодою без вантажу, повинні мати на своєму борту заявку на перевезення з вказанням в ній певної інформації, саме назви відправника, назви вантажу і місця завантаження. В тому разі, якщо автомобіль буде повертатися порожнім в Україну, теж потрібно на борту транспортного засобу мати певні документи, саме підтверджуючи саме або ЦМР, або коносамент, або інші вантажні документи. У перевізників досі залишаються запитання стосовно ліцензійних документів, котрі мають бути на борту транспортного засобу. Адже у їхніх ліцензіях подекуди немає вичерпного переліку видів перевезень. А прискіпливі сусіди, передусім у Польщі, можуть висловлювати претензії. Ми зараз провели роботу із міністерством, із інспекцією і з Державною регуляторною службою. Сподіваюсь, знайшли порозуміння. Принаймні, нам так озвучено, що все окей. Дійсно, в витягах буде інформація, що ліцензія, що дає право перевезти опасні вантажі, небезпечні вантажі, буде давати право перевозити і загальні вантажі, да, звичайні.
І відповідно такий витяг треба буде надати кожному водію, щоб не було ніяких проблем. Були у нас з цього часу певні дискусії з цього приводу, але зараз питання в технічної реалізації, тому що це внесення зміни до програми шляху. І ми сподіваємося, що не пізніше, ніж понеділок, такі зміни будуть внесені, і перевізники зможуть отримати витяг за тим зразком, який сьогодні потребується для проходження нормального контролю в Польщі. До речі, про Польщу. Наступного тижня планується проведення змішаної комісії з питань міжнародних автоперевезень. Порядок денний важко переоцінити. Перевезення для власних потреб. Тільки Польща вимагає наявність на борту ліцензії КМТ. До речі, з цього приводу на наступному тижні буде змішана комісія. Вона буде і по пасажирським перевезенням окремо буде по вантажним перевезенням. Саме з цього приводу все ж таки як регулювати питання перевезення для власних потреб. Отож, сподіваємося на успішний діалог. Від нього залежить подальша нормальна робота українських перевізників. А тепер я пропоную переглянути добірку свіжих автотранспортних повідомлень від Асмап України. Україна та Норвегія погодили можливість продовження бездозвільної системи перевезень щонайменше до кінця вересня нинішнього року. У серпні має відбутися засідання профільної комісії, за результатами якої очікується подальше продовження транспортного безвізу. Нагадаємо, лібералізація вантажних перевезень з Норвегією можлива для транспортних засобів екологічного стандарту не нижче за Євро-5. Причому на борту вантажівки має бути сертифікат, що підтверджує екологічний клас. Митна служба Румунії інформує про те, що з 1 серпня на пункті пропуску Ляушени-Альбіце, що на кордоні з Молдовою, запрацює пріоритетна черга для тих автомобілів, котрі рухаються, використовуючи електронну програму TIR-EPD. Для наших перевізників, я думаю, що це дуже важливо, тому що вони зможуть це оформити з території України, спокійно транзитом по TIR-EPD пройти Молдову, не оформивши будь-яких інших документів. Тому що і TIR-EPD, і відповідна книжка МДП, тому що без неї не дають на це право. Тим часом в Асмап України активно працюють над тим, щоб аналогічний експеримент не обмежувався лише цим прикордонним переходом. Наступний етап впровадження такого експерименту буде на Сірядь-Порубному. Тут дуже велика кількість питань до контролюючих органів саме України. Ми проводимо вже переговори з міністерством, з паном Деркачем стосовно того, щоб все ж таки електронна черга врахувала статтю 360 Кодексу митного України, тим більше, що Румунія зараз виходить з такою ініціативою. Міністерство фінансів Румунії офіційно повідомило про запуск додатку GPS-моніторингу «Є-транспорт». При цьому до 31 серпня він перебуватиме на стадії тестування. Відтак, положення про правопорушення, пов'язані з недотриманням обов'язків щодо GPS від стеження маршрутів, почнуть застосовуватися лише з 1 вересня. А застосування санкцій, передбачених за такі порушення, відтерміновано до 1 січня наступного року. Перестало битися серце багаторічного прес-секретаря АСМАП України В'ячеслава Клименка. За час роботи на посаді керівника прес-служби він написав сотні інформаційних повідомлень, статей, інтерв'ю, творив фотолітопис АСМАП, відзнявши тисячі знімків з життя перевізників та їхньої профільної асоціації. Активно співпрацював із нашим тележурналом. Лише 3 роки тому вийшов на пенсію. А ще цього тижня перевізники Волині попрощалися зі своїм колегою з Любомля, членом регіональної ради АСМАП Рівненської та Волинської областей Олександром Остапуком. Наш колектив висловлює глибокі співчуття рідним та близьким наших давніх і щирих друзів. Земля вам пухом! Що ж, дорогі друзі, відпочивайте з миром. А ми будемо на сьогодні завершувати наш випуск. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове. Не забувайте підписуватися на наш канал, максимально поширювати це відео серед колег-перевізників. Слава Україні!